Ну, могли б ми й краще жити, якби не так з державою поступили, як наш бувший президент. Доки цього встановити на місце, то не пройде один рік, а пройде, може, і 10, і більше років. Кому олігархам? А як думаєте, кому зараз в Україні добре живеться? Тот, хто багатий. Точно, хто багатий. А ми тут сидимо та чекаємо із моря погоду. Ті, що залишилися біля крісел, от тим добре живеться. Май погано мені, бо пенсія мала, та все з неї не вистачає. Бізнесменам. Комусь добре, кому ні. Нам, наприклад, тим, що в парламенті. Кому в Україні добре живеться зараз? Ну, олігархам, як жилося, так і живеться. Бідному народу погано живеться. Ви ж знаєте, самі вам не треба казати. Особливо погано пенсіонерам, які хворі люди, от тим погано, дуже погано. А котрий бюро робити, тому що не погано. Тут може заробити. Депутатам і більш нікому, і великим бізнесменам, кого вже дотепірся нажив, і в них є стартовий капітал, далі жити. А таким бідним людям, котрі роблять за зарплату, то дуже тяжко. Хто робить? То тому все і живе.